ціллю даного приїзду до Верховної Ради є вимагати від депутатів Верховної Ради прийняти законопроект як закон з правками, які нами розроблялися. Їх понад 147, біля 150, 147-150 цих правок. Однак вчора на вечірньому засіданні все ж таки Ніна Петрівна Южаніна комітету податкової та митної справи, всі ці правки були відхилені, там одна лише правочка якась несуттєва пройшла. Ось і з метою не допустити прийняття даного законопроекту без правок, ми якраз сьогодні зібралися.